Сьогодні Стефан на огляді у Черкаському клінічному центрі онкології. У юнака 3 роки тому діагностували лейкемію. Оперували його в столичному Охматдиті, а далі пацієнта лікували у Черкасах. Там він і дізнався про повномасштабне вторгнення. Мені робили додаткове переливання крові. І на другий день, це 24-го, вже кажуть, що все. Мама позвонила, сказала, що там вже заходять військові російські. Рідні хлопця були в Олешківському районі на Херсонщині, що був окупований рашистами. Туди Стефан повернувся після завершення лікування, а вже згодом виїжджав із рідами на підконтрольну Україні територію. Допомогли волонтери. Тож зараз хлопець під наглядом медиків. Лікування не стоїть на місці. Лікарі прогресують, йдуть вперед, виліковують людей. І це добре. Раніше задля трансплантації кісткового мозку українці мали їздити за кордон. Та 3 роки тому стартував пілотний проект. І такі операції стали доступні в Україні. Лише у Черкасах за цей час лікарі провели понад 150 втручань. Продовжують працювати і в умовах повномасштабного вторгнення. Щоб сюди поверталися люди, а ті, хто поверталися, знали, що тут буде надано весь спектр медичної допомоги. Через те ми не зупинили не на мить наших трансплантацій. І коли я чую, що деякі колеги наші відправляють за кордон на лікування, то мене це трошечки, побурює. Через те, що ми повинні це робити самі. Навантаження зросло в рази, говорять медики. Лише у відділенні гематології пацієнтів на третину більше, ніж передбачено. Бо додалися і внутрішньопереміщені особи. Хай як складно, та майже всі лікарі медзакладу залишилися в Україні. 86% у нас жінки. Причому більшість із них молодого віку, багатьох є діти, і вони отут працювали, тут працюють, і, я надіюсь, будуть працювати. Тому це перший був виклик – зберегти працівників. Лікарі не просто працюють в умовах війни, вони навчаються. Гематолог Богдан Скульський місяць стажувався у Стенфордській клініці. І його вразила оцінка іноземцями рівня української медицини. Країна не третього світу, це країна, яка розвивається, і в Україні можливо проводити всі види лікування незалежно від вартості, важкості стану пацієнта. Тому ми протягом цього місяця, окрім того, що ми почерпнули знання, досвід, ми отримали величезну, колосальну підтримку від них. Реформа ще не завершена, та українські фахівці наново організували логістику доставки матеріалів для операцій. А головне, зберегли щонайменше 275 життів. Саме стільки трансплантацій провели за півроку. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини». В напрямку розвитку трансплантації органів.